ви плануєте витратити кошти на Великдень? Не знаю. Ну, а що плануєте покласти в великодній кошик? Ну, м'ясо взяла, сало взяла. А скільки коштів вже витратили? 240. Ну, смотря як. 5 тисяч, 6, ну, 2, 3. Так, смотря, що знайдемо, що купимо. А що збираєтеся купувати? Золото. Це на подарок. На подарок хочемо купити, так. Да. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, дуже подорожчали продукти? Ну, так, да, так. Да. Подорожчали, так. Да. Пасху. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, подорожчали продукти цього року? Значно подорожчало. На чому будете економити? На чому? Ой, не знаю. Не знаю, на чому можна економити. Все так коштує дорого, так що економити. То обмежитися тільки паскою, без яєць, без ковбаси? Ну чого паска? І остальне, і м'ясо, і ковбаса, і яєчки. Все будемо брати, а як же? Голодні ж не будемо на свята сидіти. Десь около тисячі. А що плануєте покласти в свій великодній кошик? Ну, запечу буженину, обов'язково, я вже купила. Ну, яєчка, паску спечу. Ну і, пожалуй, все. Ну, а там приготовлю вже все на стіл для своїх рідних. Скажіть, будь ласка, як на вашу думку, подорожчали ціни з часу останньої Пасхи? Дуже, дуже, дуже. Навіть порівняно із, не тільки з Пасхою, навіть з прошлим тижнем, десь рублей на 20 м'ясо. Ну все, подорожчало, подорожчало. По-скромному, без м'яса 100 гривень. Це без м'яса. А що ви ще плануєте додати? Без м'яса і без вина 100 гривень. Ось це овочі, дуже дорогі помідори, огурці, без них Пасха не обійдеться. І ви щороку святкуєте без м'яса? Чи це тільки цей рік вирішили? Этот... Тисяч гривень. Ого, так багато? Ну, я в гості їду. А що плануєте купити? Сир різних сортів, для суші набір і овочі. Уже щось купляли? Овочі? Ні, зараз тільки йду. А говорять, що великодній кошик подорожчав. Чи плануєте на чомусь зекономити? Ой, я не знаю, я приїхала, я навіть не знаю, що тут подорожчало. Не планую витратити забагато. Думаю, що менше, ніж би отак в середньому брати по нашому регіону черкаському. Mm-hmm. От, ну, в середньому, ну, мабуть, гривень 200. Може. А на чому плануєте зекономити? На чому? Ну, на різних витребеньках, отаких непотрібних. От, наприклад, якщо м'ясні блюда, то з натурального м'яса, наприклад. От, угу. Тобто ніяких таких вечірних якихось виробів ковбасних ми купувати не будемо. Вироби традиційні, от пасхальні, ми вдома печемо самі. Тобто пасочки напікаємо в достатній кількості теж самостійно. От, так що особливих витрат і не планується. Але настрій, я думаю, буде обов'язково гарний. Скільки грошей ви плануєте витратити на великодній кошик? Ну, побачимо. А скільки ви зазвичай витрачаєте? Ну так, гривень 600. Це для вас нормально? Це для вас нормальна сума? Чи ну, ви завжди? В цьому році вже не так. А чому не так? Криза. А що ви плануєте купити? Ну, продукти саме необхідні. Ви овочі плануєте чи ще да, щось додати? Так. Да. Ну, цього ще й трошки взяв, ще раз пойду. А ви будете економити лише на овочах чи ще на якихось продуктах? Ну як, економія, знаєте як, жлудок завжди просить їсти. Економити на чому можемо, на тому економимо.